Комфортні класи, просторі кабінети, яскравий фасад. Такою буде Іларіонівська опорна школа, в якій навчаються 825 учнів після реконструкції. Тож, як проходить ремонт, розкаже Дар'я Морар. Дрядники вже замінили вікна та усі комунікації, утеплили покрівлю і фундамент. Нині тривають внутрішні роботи, а також термомодернізація фасаду. Ми продовжуємо створення образовательно-спортивних пространств в опорних і основних школах нашої Дніпропетровської області. ПГТ Іларіонова, центр Іларіоновської об'єднаної територіальної громади. Тут ми строїмо абсолютно новий інноваційний садик. Через забор від дитячого садика ми реконструюємо Іларіоновську опорну школу. Школу в Іларіоновому збудували в 60-х роках 20-го століття. З того часу власними силами проводили косметичні ремонти, однак капітального – жодного. У старій школі вже протікав дах, на стінах з'явилися тріщини, у класах було прохолодно. Тепер заклад не впізнати. Школа стала набагато красивіша, привабивша. І всі, і ми, і вчителі, і наші дітки, ми йдемо з задоволенням. Так чи ні, діти, до школи? І нам дуже приємно кожного дня спостерігати, як вона все стає привабливішою, красивішою. І ми з нетерпінням чекаємо на це, щоб побачити наші нові класи, походити по новим коридорам. І сподіваємося, що ми ще встигнемо побувати в цій атмосфері, як нової школи. І тут почався мій брат Селімоненко Григорій. Він ще був, якби, в старій школі навчався. Якби навчаюсь, коли її реконструють, а моя молодша сестричка Селімоненко Юля, вона вже буде навчатися в новій школі. Після завершення реконструкції поруч зі школою планують звести сучасний стадіон. Дар'я Морар, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».